Капітальний ремонт вулиці Гагаріна у місті Перечин у розпалі. Підготовчі роботи позаду. Наразі підрядники встановлюють бордюри. Місцеві жителі нарікають, дорога давно потребувала капітального відновлення. Особливо обурені водії, адже кажуть, автівки треба постійно ремонтувати після їзди такими горе дорогами. Ужасно. Ну, така приблизно, так як там, ще хуже. Яма на ямі. Ями були великі. Ну, тепер буде все файно. Попередньо міська влада подбала про комунікації. Так, відновили ливневі відводи, підготували гідранти, провели необхідні ремонтні роботи. Після цього 4 жовтня приступили до роботи підрядники. Согласно проєкту, провели демонтаж старих бордюрів, формування нових бордюрів, буде нове дорожне полотно і тротуари. Вартість капітального ремонту вулиці Гагаріна – 1 240 000 гривень. Критикують люди, що чому осінню роблять. Та тому, що грошей у нас нема на ці заплановані на початку року. У нас вони надходять кожен день і певна сума може назбиратись там по 9 місяцях, по 10 місяцях виконання бюджету. Тому, коли немає повністю на капітальний ремонт, то ми не можемо його розпочати. 300 метрів протяжність дороги, там запроєктовано відвод води в ливневу каналізацію, бруківка мощення по обох боках. І покриття асфальтне. Завершити ремонтні роботи планують до морозів. За 3 тижні – за сприятливих погодних умов.